побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитив у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр» і передача «Тема». Найближчим часом говоритимемо про відпочинок нашої малечі. Що варто пам'ятати батькам, аби їхні діти оздоровилися і вже приступили до навчання або ж здобування нових знань у садочках, школах з повні сил, повні здоров'я і зібравши багаж позитивних емоцій впродовж літа. На що варто звертати увагу та як правильно організувати дитячий відпочинок? Про це все згодом та спочатку сюжет. На календарі літо і у думках мрії про відпочинок, про виїзд на природу. Особливо хочеться порадувати літнім відпочинком дітей. Прагнення батьків оздоровити свою малечу, мабуть, єдина сила, яка здатна це реалізувати. А коли до бажань батьків долучається ще й ініціатива громади, тоді малеча отримує гарний та змістовний відпочинок. Табори «Чайка» приклали максимум зусиль, щоб його відкрити комфортним. І так, щоб діти дійсно оздоровились, відпочили і загартувалися. 256 чоловік вже відкрили табір, відпочиває, і ще три зміни. Тобто 4 зміни за літо по 250 чоловік діти будуть відпочивати соціально незахищених категорій. І є діти, які батьки проплатили за путівку грошовою готівкою. І для цього не обов'язково їхати за 3-9 земель, переконані у Хмельницькому. Достатньо створити умови для змістовного, безпечного та корисного відпочинку дітвори на рідній землі. І тоді чарівна країна здійснення дитячих мрій буде там, де її створять дорослі. Прибужська республіка у нас при Палаці творчості, там теж відпочивають діти. Вони харчуються в 10-й школі, харчування збалансоване, урізноманітнене. Відпочинок відбувається по-різному, діти ходять на екскурсії, ходять в музеї, кінотеатри. І ще в самому палаці відбуваються навчання в гуртках, заняття в гуртках, брейк-данс, танці різноманітні, окрім того. Тобто дозвілля досить змістовне. Пришкільні табори є теж, 20 пришкільних таборів. Там відпочиває 94 дитини, оздоровлюються. Діти теж харчуються, харчування урізноманітнене, збалансоване. Теж діти ходять до лісу, ходять, їздять у місто, проводяться гурткова робота, в деяких школах навіть займаються курсами англійської мови, тобто вдосконалення. І ми бачимо, що це піде на користь нашим дітям. Отже, сьогодні про це все більш детальніше ми говоримо із нашими гостями. Знайомтеся, Оксана Рябчук, начальник відділу організаційно-нормативного забезпечення Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації та Лариса Олексіївна Добровольська, головний педіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Доброго здоров'я вам! Завжди лише починається літо, в більшості батьків розпочинаються думки, як організувати своє життя і життя своєї малечі, аби все-таки влітку більша частина дітей, яка знаходиться на канікулах, відпочила, оздоровилася. Хтось, так як побачили в сюжеті, відправляє дитину в табір, хтось на це не має фінансових можливостей. В когось є дідусі, бабусі, а комусь доводиться відпочивати на асфальті. На що насамперед варто звернути увагу батькам? Лариса Олексіївна. Ну, звичайно, літо – це надзвичайно гарна пора року, яку всі чекають з великим нетерпінням і, напевно, найбільше діти. Тому що після напруженого навчального року, після холодних зим, після всіх простудних захворювань, вони вже просто хочуть побути без того напруження психоемоційного. Вони хочуть сонечка, вони хочуть літа. Ну і, звичайно, не менше цього хочуть батьки для того, щоб змогти допомогти своїм дітям стати здоровішими, отримати той необхідний багаж позитиву, який необхідний кожній дитині, для того, щоб знову стартувати в новому навчальному році. Практично вже оздоровча кампанія вона стартувала. На сьогоднішній день вже всі діти закінчили навчальні заклади, дошкільні заклади також сьогодні перейшли в інший режим роботи. Тобто сьогодні діти вже, старт оздоровчої кампанії він розпочатий.
В цьому році у нас планується оздоровлення до 40 тисяч дітей шкільного віку. Тобто це велика когорта дітей, і ми надіємося, що ми зможемо наших дітей охопити достойно як відпочинковими послугами, так і оздоровленням. А чи маємо де оздоровлювати на сьогодні в області? Раніше в нас дуже багато їхало до моря, зараз ситуація дещо змінилася з тими подіями, які відбуваються вже другий рік в державі. Хтось навіть побоюється відправляти в ту саму затоку, і Миколаїв, дитину свою. А чи маємо можливість оздоровити дітей в області? Ну, те, що було в нас в області в минулі роки, воно залишилося, навпаки, я би сказала, воно навіть примножується. Тобто всі ті санаторії, всі оздоровчі заклади, які функціонали, вони функціонують. Якщо рахувати там оздоровлення на березі моря, то воно не було настільки потужним, тому що в нас було не так багато санаторіїв, які підпорядковані там Міністерству охорони здоров'я. Це була десь біля 15-20 санаторіїв. Так, вони мали свій позитив на оздоровлення дітей, але вони не були вирішальними саме в оздоровленні. І та ситуація, яка є на сьогодні, вона знову ж таки забезпечує необхідний рівень та обсяги оздоровлення наших дітей. Літо – пора відпочинку. В таборах, в організованих таких закладах, якщо глянути на ті заклади відпочинку, які підпорядковуються Департаменту освіти і науки, скільки зможе відпочити дітлахів, оздоровитися? І чи вже поїхали наші маленькі громадяни на свій літній відпочинок? Ну, взагалі, заплановано дійсно оздоровлення та відпочинок близько 40 тисяч дітей. Це орієнтовно становить 30% від загальної кількості дітей шкільного віку. Якщо ж говорити про мережу закладів оздоровлення та відпочинку, то на 2016 рік, на оздоровчу кампанію 2016 року, будуть функціонувати 233 заклади оздоровлення та відпочинку. З них 10 – це заклади стаціонарні, заклади оздоровлення, це в тому числі 8 закладів оздоровлення і 2 заклади оздоровлення санаторного типу. Крім того, буде функціонувати, тобто, власне, вже функціонують і в більшості закінчують своє функціонування, це пришкільні табори. В цьому році таких таборів відкрилося 223 заклади, які включають в себе 50 закладів, тобто 50 літніх мовних шкіл. Ну, торік така була практика розпочата Міністерством освіти, в цьому році ми успішно її продовжуємо і нарощуємо. Збільшилась кількість таких закладів, якщо з минулим роком порівнювати, то було 30 таких закладів, в цьому році вже 50. Крім того, функціонує 7 наметових містечок у нас. І пришкільні оздоровчі табори, як я вже говорила, вони вже завершують свою роботу, а от заклади оздоровлення, вони вже у більшості розпочали. Дехто розпочав з 1 червня, дехто розпочав, от, власне, продовжує відкриття. Є ще два заклади, які відкриють двері для дітлахів 14-15 червня. Сьогодні, власне, ми відправили на першу зміну 110 дітей пільгових категорій Хмельницької області. Відправили у наш заклад, дитячий заклад санаторного типу «Лісова пісня». Це перша зміна, буде ще дві зміни. Окрім... Який термін перебування у відпочинкових закладах? Це 14 днів, це ми говоримо 21 день, чи це 28, там 25-28 днів? Відпочинкова зміна передбачає перебування дитини у закладі відпочинку не менше 14 днів. Тобто, ну, взагалі 14, може бути і 20 днів, але норми, ну, загально прийняті норми і практика говорить, що це все-таки 14 днів. Якщо ж говорити про оздоровлення, то це оздоровча зміна становить не менше 21 дня. Коли приходить час літнього відпочинку, і батьки вирішують відправити дитину відпочивати в табір, вони, напевне, замислюються і над тим, як дитина вліться в колектив, щоб вона там не стала, там не прозвали її там нюнею, або ж там не було якихось проблем з її адаптацією. Що варто пам'ятати батькам, на що варто звернути увагу? Як підготувати дитину до того, що вона буде там 2 тижні, 3 тижні без тата, мами, без дідуся, бабусі, що вона має сама одягнутися, сама визначити, що їй потрібно вдягнути, як правильно організувати підготовчу роботу?
Це досить таке складне питання. Перше, що би я хотіла сказати, на жаль, наші діти мають дуже багато відхилень у стані здоров'я, і тому не кожна дитина може самостійно перебувати в здоровчому закладі. Це перше. Є діти, які перенесли серйозні захворювання, є діти, які дещо дезадаптовані, тобто в них є страхи, у них є боязнь, у них є якісь такі навіть неврологічні порушення, і тому дуже обережно треба відноситись до цього, тому що замість відпочинку ми можемо, дитина може отримати додатковий стрес, і це абсолютно піде не на користь дитині. І якщо є покази лікаря, що дитина може і має право оздоровлюватися в тому чи іншому закладі, тоді вже йде слідуючи за батьком і мамою, які повинні його до цього підготувати, розказати, навчити, донести позитивну інформацію. І завжди пам'ятати, що перших три дні дитина буде також дезадаптована. Вона буде хотіти до дому їй, буде не вистачати мами. Тобто це треба до цього відноситися з розумінням, треба налаштовувати дитину на позитив. Як правило, потрібно ознайомитися з персоналом, який працює в таборі, і розказати ті чи інші нюанси поведінки своєї дитини. І це от загалом спільна робота батьків, спільна робота вихователів, медичних працівників. Вона, як правило, спрацьовує і незамітно цих 21 день проходить. Пролітають, і, як правило, діти вже з сльозами на очах покидають то здоровчі заклади. Пані Оксано, якщо поглянути на склад працівників табору, чи є там психолог або людина, яка може допомогти дитині в разі конфліктної ситуації вирішити її на місці? Тому що не всі діти можуть розібратися між собою самостійно. Так, до штатного розпису закладів оздоровлення вводиться така посада як психолог, ну, принаймні, у більшості випадків. Тому дійсно робота психолога спрямована саме на таку роботу з дітками, формування колективу, формування здорового клімату. Ну, навіть якщо і психолог в тому чи іншому закладі не працює, то, звичайно, з цими дітьми працюють насамперед педагоги. Заступник з виховної роботи, чи то старший вважати, і всі інші діти вважати. Тому саме вони, ці працівники, теж, ну, основне завдання, звісно, це збереження життя дитини, безпека дитини, але психологічний клімат у дитячому колективі є надзвичайно важливим питанням. Дійсно, бувають такі випадки, що перших три дні дійсно діти плачуть, ходять додому, дзвонять, телефонують батькам, і навіть батьки приїжджають. А коли вони приїжджають, батьки: «Ні, в мене все добре, і вже не хочуть повертатися». Дійсно, тобто батькам платять. Треба набратися терпіння і знайти багато аргументів, чому вони у цих перших три дні чи тиждень не можуть приїхати провідати дитину. Так. Скажіть, будь ласка, Ларисо Олексіївно, в якому випадку все-таки варто дитину забрати з табору чи з санаторію? Трапляється і таке. Звичайно. Перше і основне – це якщо дитина гостро захворіла. Це якась вірусна інфекція, це не чи інші захворювання, це є першим показом для того, що дитина повинна бути госпіталізована. Наступне – це коли є контакт з інфекційними хворими. Всяке буває. Це також ізоляція дитини. Ну і, звичайно, є діти, яких дуже важко адаптувати. Таке також, на жаль, буває. І 3, і 4, і 5 днів проходить, а дитина не може себе побачити в колективі, тому що вона вперше попала в такий колектив, де немає тата і мами. І тому на це також треба зважати. Якщо ми бачимо, що проходить час, дитина не адаптувалася, це також є показом для того, що, напевно, краще дитині відпочивати біля бабусі, і пройде час, дитина стане дорослішою, у неї вже буде досвід того, що вона була, нічого там страшного немає, і можна на наступний рік знову ж попробувати дитину відправити на оздоровлення. Тим більше, як я завжди кажу батькам, це безцінний досвід, коли дитина вже стає більш самостійнішою. Вони дійсно приїжджають іншими після оздоровлення. Вони вже і розуміють, що таке спілкування в колективі, який до цього був незнайомий. Це і засоби, це самообслуговування себе, тобто це дисципліна, коли ти вже не можеш те, що ти з мамою можеш питання вирішувати, а це більш інша атмосфера. Тому, звичайно, позитив від оздоровлення є і ще плюс в такому плані. Отже,
Це все дуже добре, коли є можливість відправити дитину до табору. А де відпочивають діти наших громадян, наших співмешканців, ми запитали на вулицях Хмельницького і ось що почули. Часто доводиться з ними двома так обігати на роботу між роботами? Так, дуже часто, кожен день. Кожен день? Тобто літо почалося проблема, де діти дітей? Ну, в принципі, так. Да. А десь плануєте оздоровлювати, кудись їхати, чи нинішня ситуація не дозволяє? З цими маленькими – ні. Доросліших, то відправляємо в лагер. Так. Ми як багатодітна сім'я, так, нам дають безкоштовну путівку в табір. То зараз старші в таборі? Ну так, да, їдуть, скоро так. Да. Проблеми нема, слава Богу, є бабусі, дідусі, садочок зараз, бабусі, дідусі. Ну, табори зараз, в принципі, батьки відпочивають, коли відпустка. Я думаю, що особливої проблеми немає, тільки потрібно бажання батьків знайти. Ну, в мене, наприклад, немає. У мене є, слава Богу, живі батьки, то село є куди відправити, басейни, відпочинок. Ну, плануємо до моря, якщо вийде. Я у відпустці, то я зараз проводжу більше часу з донькою. А зараз їдемо в село до бабушки завтра. Так? Село, зелене море і все. Діти ніколи не проблема. Діти в радість. Вже були на морі, от їздили, відпочивали тиждень, а зараз знову поїдемо, може літо, можливо, побачимо. Якщо дитина залишається на канікулах, коли не працює садочок або там вже почалися канікули в школі, залишається вдома, дуже часто трапляється так, що вона повністю вибивається з звичного режиму. Лягає спати пізніше, сидить довго за комп'ютером, за різноманітними гаджетами, менше не харчується так, як вона звикла харчуватися, тому що все одно і в школі, і в садочку є певний режим харчування, коли дитина залишається вдома, інколи батьки на роботі, дитина вдома. Все це порушується. На що все-таки варто звертати увагу дорослим, як організувати дитячий режим дня на канікулах? По-перше, дитина не зможе всі 3 місяці бути в оздоровчих закладах, а цього і не потрібно. Літнє оздоровлення – це плюс психоемоційний контакт матері, дитини, сім'ї. Це також треба враховувати. І, напевно, батьки повинні брати відпустку для того ще, щоб місяць чи 3 неділі побути своєю дитиною. Це просто необхідно. Ну і, звичайно, не можна в цей період дитину залишити без контролю, без нагляду. Це постійний контроль. Да, дитина може там пізніше лягти, але вона повинна свій час 8-9 годин, вона повинна відіспатися, вона має право поспати довше, вона повинна просто відновити сили. Те саме харчування мати повинна в сім'ї його організувати, вона повинна проконтролювати. Ну і, звичайно, це малосидяче життя, до якого так привчені наші діти, це комп'ютери, це гаджети, як ви сказали, воно повинно бути максимально обмежено саме в цей період. Тобто це прогулки, це контакт з дітьми, це може десь за можливість взяти, виїхати кудись з дитиною на природу. Це буде позитив не тільки для дитини, а для тата і мами. Тобто без ризиків, з татом, з мамою, на повітрі, десь на пікніках, так? Так, тобто так. Максимальний позитив і максимальне спілкування з дитиною. Дуже часто трапляється так, що наші діти все одно залишаються чи то з бабусями, чи то залишаються навіть на певний час вдома, самі доки батьки на роботі. А чи організовано в нас дозвілля, скажімо, от пришкільні табори закінчаться, а далі? Чи є в нас якісь, чи будуть впродовж літа якісь організовані свята, якісь заходи, на яких діти зможуть більш змістовніше провести свій літній відпочинок, своє літнє дозвілля? Я думаю, що, звичайно, це також буде мати місце, тому що в кожному селі, в районному центрі і в нас в місті є багато заходів. Це і свята, які є і народними, і нашими державними, це також емоційний якимось стимул. Івана Купала і всі інші. Тому, звичайно, діти повинні в цьому також приймати дуже активну участь, готуватись до цього. І це вже так 2 неділі і пройде, поки до Івана Купала доготується.
Тобто це теж свій є в цьому позитив. Ну і наступне, ще крім свят, є ще дідусі і бабусі, яких ну надзвичайно люблять як одна сторона, так і інша. І тому також цим не можна нехтувати. Також дітей потрібно відправляти, якщо є така можливість, сільську місцевість, де є вся можливість. На зелене море. Да, на зелене море, як ми називаємо, де є всі, можливість просто відпочити. Це абсолютно нормальне, хороше, збалансоване харчування. Багата літня пора, дає багато овочів, фруктів, дає бабуся, яка емоційно заспокоює дитину, яка буде менші вимоги виставляє до дитини, ніж тато з мамою. Тому, якщо є така можливість, дитина також повинна бути, оцей зелений туризм повинен бути в дії в нас. Оксано Володимирівно, до речі, про туризм. Скільки буде діяти в нас наметових містечок? Чи зможуть діти от побувати, хто любить такий тип відпочинку, особливо більшість це, звичайно, старші діти, чи зможуть вони побути самостійними, навчитися розбити ту саму палатку поставити, дізнатися багато нового про свій рідний край? У нас свого часу були цілі тури, зараз як? В цьому році функціонує 9 наметових містечок. Ці наметові містечка усі користуються великим попитом у дітей. Це дійсно дуже цікаво. Основний акцент у наметових містечках робиться саме на національно-патріотичному вихованні, що є ну, дуже актуальним питанням, дуже важливим питанням. І саме найкраще от, якимось власним прикладом, по влиттям у народне життя, влиттям у традиції, звичаї. Саме так найкраще прививати дітям саме любов до батьківщини, повагу до батьківщини. І, власне, вже багато дітей беруть участь, відпочивають у таких закладах. Ну, звісно, як це говорили... стаціонарні наметові табори, чи це, скажімо, цілі маршрути, тобто, скажімо, там вийшли з Хмельницького, потім потрапили там Хмельницький район, Кам'янець-Подільський район. Це усе стаціонарні табори. До наметових містечків теж є багато вимог. Ну, багато людей вважає, що наметове містечко, наметовий табір – це можна просто розмістити дітей на галявині у лісі і з дітьми відпочивати. Ні, все-таки як би не було, є цілий ряд вимог. Чи вони усі об'єктивні, чи вони, можливо, дещо вже завищені, це вже ну, інша тема, але разом з тим є вимоги. Тому усі ці заклади, усі ці 9 закладів, вони розташовані на подвір'ї, на території навчальних закладів, зазвичай, відбувається. Там, де дітям, відповідно, можна створити безпечніші умови. Звісно, діти, які відпочивають в наметових містечках, вони беруть участь у походах, якраз от про те, що ви говорили. Але все-таки на ніч вони повертаються стаціонарні місця. Так. Скажіть, будь ласка, яка географія от таких наметових містечок? Де вони є в нашій області? В нашій області, як я говорила, вже є таких 9 закладів. У Віньковецькому районі є один заклад наметове містечко, у Дережнянському районі аж 2. І в Ізяславському районі один заклад, до речі, він дуже гарно відкликається про цей заклад, Великодорогощанська Січ. Є чому повчитись, взяти приклад, і ми ну, показуємо власне їх у приклад іншим районам, які хочуть створити в себе такий аналогічний заклад. Крім того, в Теофіпольському районі, в Хмельницькому районі діють такі заклади. Теж заклад про Хмельницький район, хотіла б сказати, заклад «Патріот», наметове містечко, яке діє уже не один рік. І з власного досвіду знаю, яким попитом користується цей заклад. Діти навперебій хочуть туди їхати, відпочити і навчитися чогось нового. Крім того, в місті Хмельницькому теж є наметове містечко і у місті Нетішин. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що необхідно зробити батькам, як потрапити в таке наметове містечко, що повинні зробити батьки, куди прийти, куди звернутися, або сказати, от моя дитина, я хочу, аби моя дитина відпочила, таким чином і оздоровилася. Найкраще звернутися у школу.
Школа, де навчається дитина, вони можуть звернутися. Школа володіє всією інформацією про мережу закладів оздоровлення, ну і саме, зокрема, про наведених містечках. Якщо більше якась детальніша інформація, тоді, власне, можна звернутися до управління освіти в районних державних адміністраціях, міських рад, тобто на місцях. І вже там вони можуть надати вичерпну інформацію отримати. Ларисо Олексіївно, от такий відпочинок для декого з батьків він ризикований, та й для дітей він містить, скажімо, більше небезпек, тому що це дитина, яка спить у спальнику. По суті, зрозуміло, є заходи безпеки. Разом з тим, на що варто звернути увагу тут? Ну, знову ж таки, це індивідуальний підхід до кожної дитини. Це, по-перше, рік дитини, це повинна дитина бути старша вже 10-11 років, яка вже може брати участь в таких походах. Це дитина, яка має досвід, можливо, хто вже з батьками брали дітей, тобто, що вона вже готова, свідома, що її там чекає. Ну і, звичайно, адаптація з керівником, хто буде поряд з цією дитиною. І абсолютно здорова дитина, тому що в таких екстремальних умовах, як правило, загострюються ті чи інші відхилення в стані здоров'я. А це вже, знаєте, така природа, яка дика, де немає ні лікарів, ні швидкої медичної допомоги. І тому основний підхід – це абсолютно соматично здорова дитина, психоемоційно готова до такого відпочинку. І це, звичайно, це досить цікаво, і діти це дійсно люблять. Ну і крім того, якщо так говорити про цих 9 закладів, то вже якщо відбуваються якісь погані природні умови, тобто якщо це вже дощ і дійсно стає холодно, то все-таки, як би то не було, дітей переміщують у приміщення. Зазвичай це спортзал. Звісно, вони там знову ж таки сплять у тих спальниках, на килимках, але ну, максимально педагоги працюють над тим, щоб не завдати дитині шкоди замість оздоровити. Так. Пані Оксано, тематика занять з учнями в дитячих таборах оздоровлення, адже це має бути змістовний відпочинок. Чи є акцент? Ми вже згадали, що є національно-патріотичне виховання. Окрім того, що зможуть навчитися дітлахи, відпочиваючи в таборі? Ну, в цьому році, напевно, в минулому, але в цьому році особливо ми дійсно звертаємо увагу саме на національно-патріотичне виховання у всіх закладах, чи то пришкільні, чи то наметові, чи то дитячі оздоровчі стаціональні заклади, національно-патріотичне виховання. Але, як говорить практика вже, от, якщо говорити про дитячі заклади оздоровлення стаціональні, дитина прибуває 21 день. І зазвичай педагоги працюють так, що кожен день він спрямований на ту чи іншу тему, на розвиток у дітей тих чи інших здібностей і якостей. Це і день волонтера, це день лідера, це день моди, день танцюриста. І, ну, ці дні можна продовжувати. Адже дитину треба кожен день зайняти чимось цікавим, щоб він змістовно провів час. Тому підходять до цього досить креативно і цікаво педагоги. Ларисо Олексіївно, ми згадали про необхідність спілкування дітей з батьками, з бабусями, дідусями. Дехто має можливість відпочити за кордоном, оздоровити свою дитину, чи то в Болгарії, чи то в Туреччині, чи то буде на екзотичних островах. Що варто пам'ятати тут? Яку валізку необхідно зібрати для дитини, аби її відпочинок був за кордоном безпечним і максимально позитивним? Звичайно, це чудово, коли є можливість у сім'ї з дитиною разом відпочити за межами нашої країни, тому що це і пізнання, це і цікаво, це також оздоровлення, хоча ми рахуємо, що воно не настільки ефективне, як 24 дня чи 21 день в якомусь санаторному закладі, тому що знову все таке дещо екстремно. Це переліт, це нова країна, це багато тисяч кілометрів. Інший клімат. Абсолютно інший клімат. І, як правило, ця ситуація для дітей буває досить стресовою. І знову ж тут перша вимога – це здорова дитина, це вік дитини. Чим менша дитина, тим важче її переносити оці всі далекі перельоти.
Але основна вимога – це перше, здорова дитина, це дитина, яка практично нічим не хворіла, це дитина, яка має відповідні щеплення, тому що ми їдемо в іншу країну, і ми не знаємо, які там інфекційні захворювання є. Ну і, звичайно, страхові поліси, які повинна мати кожна мама, тому що ми не гарантовані, що не буде того чи іншого захворювання. І, звичайно, з собою ми рекомендуємо мати аптечку. Це жарознизуючі препарати, це медикаменти для порізів і все інше. Тобто таке мінімальне ми маємо право з собою мати, якщо там дозволяє переліт, дозволяє таможня. Пані Оксано, відпочинок біля моря, чи організований він цього року Департаментом освіти і науки, а можливо змінилися пріоритети, відпочиваємо в Карпатах? В цьому році виділено з обласного бюджету на послуги оздоровлення понад 4 мільйони. Для дітей пільгових категорій. Була проведена тендерна процедура і визначені вже переможці. Тому, відповідно, ми направляємо в цьому році 700 дітей у заклади оздоровлення Хмельницької області. Це у нас Лісова пісня, Кам'янець-Подільський район та Чайка, Летичівський район. Крім того, ми відправляємо 445 дітей у дитячий оздоровчий табір «Салют», який розташований у Коблєво. Перша зміна, перший заїзд буде 24 червня. Це для дітей пільгових категорій. Ну, Карпати в цьому році не розглядали, в той рік хотіли направити дітей саме за кошти обласного бюджету, але за результатами тендера не було пропозицій, якби Карпати. В цьому році ми все-таки вирішили акцент зробити на морі. Діти. Хто має право на пільгу? Відповідно до закону України про відпочинок та оздоровлення, безкоштовно оздоровлюються наступні категорії дітей. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, діти учасників АТО, діти військовослужбовців, які загинули в зоні проведення АТО, діти-переселенці, діти учасників масових протестів, які загинули власне на цих масових протестах, обдаровані діти, талановиті, відмінники навчання, крім того, ще діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села. Скажіть, будь ласка, от якщо поглянути на обдарованих дітей та новитих дітей, що мають, з чим мають прийти батьки, бо дуже часто виникають якісь конфлікти, непорозуміння, які це мають бути нагороди, це має бути такий республіканський рівень переможців, це має бути рівень там обласних переможців обласних конкурсів, міжнародних, хто може претендувати? Якщо говорити про направлення в заклади оздоровлення за кошти обласного бюджету, то має бути грамота не нижча обласного рівня. Ну, і відповідно вже всеукраїнського рівня теж. Ларисо Олексіївно, якщо поглянути на ті табори, ті заклади, санаторні заклади, які є в нашій області і за межами Хмельниччини, діти, яких нозологій можуть оздоровлюватися в таких закладах? На що направлено це? Там ревматологія, кардіологія. У нас дуже багато діток зараз мають проблеми там з хребтами, мають сколіози. Що які недуги можна підправити, там вилікувати, максимально зменшити симптоми хвороби, а може і загалом вилікуватися у таких таборах? У нас в області функціонує 5 дитячих спеціалізованих санаторій, які, до речі, функціонують круглорічно, не тільки в літньо-оздоровчий період. Єдине, що на літньо-оздоровчий період ми своїм наказом розширяємо їхню мережу. Тобто ми додаємо додаткові ліжка для того, щоб максимально охватити саме санаторно-курортним лікуванням, як ми його називаємо, наших дітей, які мають ті чи інші відхилення стані здоров'я. Це кардіореуматологічний профіль, це ортопедичний профіль, це психоневрологія і це пульмонологічний профіль, який досить такий актуальний. Сьогодні діти часто хворіючі бронхологеневими захворюваннями і плюс протитуберкульозний напрямок для лікування дітей. Тобто всі основні напрямки, чим хворіють діти, у нас в області він є, він відображений, і тому хто має покази для саме санаторно-курортного лікування, він їх, як правило, отримує.
заклади оздоровчого санаторного спрямування за межами області, чи мають можливість батьки оздоровити своїх дітей поза Хмельницькою областю? Звичайно, є, але це вони значно обмежені, тому що, на жаль, всі санаторно-курортні заклади були в Республіці Крим, в Євпаторії, це була така наша дитяча оздоровча здравниця. І на сьогодні у нас залишилось їх значно менше. Це два заклади в Одесі, це Прикарпаття. Тобто, на жаль, ми оздоровлення йдемо поза межами області, ми дещо обмежені. Ларисо Олексіївно, якщо поглянути знову ж на географію розташування закладів, це більше там Кам'янець-Подільський район, чи це Славутчина, чи це вся територія Хмельниччини? Ви знаєте, якось так склалося, що вибирались найкращі місця для оздоровлення. І от сьогодні це наші оздоровчі заклади розміщені в Донаєвецькому районі. Це Великий Жванчик, це бувша панська садиба, яка просто в такому історичному місці знаходиться, де відповідний клімат. Наступний заклад – це Кам'янець-Подільський район, це на Стараушці, на березі нашого Дністра. Також унікальне місце, яке по своїм кліматичним умовам відповідає середземноморському клімату, також досить ефективне оздоровлення. Ну і плюс Кам'янці є протитуберкульозні заклади. Тобто, якось воно так склалося, що саме на цих територіях. Але, я кажу, так, напевно, потрібно було, тому що там є належні умови для оздоровлення, кліматичні і географічні. Якщо поглянути на відпочинок на селі, так, це менше, скажімо, уваги, такої посиленої уваги батьків, але разом з тим це і багато ризиків. Принаймні, ризики є завжди, але на що варто звертати увагу батькам, дідусям, бабусям? Тому що це відпочинок, це велосипеди, це скейти, це пізнання чогось нового і не завжди безпечного. Що варто пам'ятати дорослим? По-перше, дійсно, це великий ризик, коли дитина вже від'їжджає до бабусі, від'їжджає в село. Це ті самі вишні, черешні, які діти так полюбляють, і це травмування. Це саме велосипеди, це катання, це безпека на дорозі. Це не виключено харчові отруєння, тому що міняється саме підхід до харчування. Це подряпини, це царапини, це діти, вони активні. І тому тут потрібно бути абсолютно обережними. По-перше, контроль за дітьми, націлювати їх на безпечність своєї поведінки. І, звичайно, якщо вже таке трапилося, це зразу звернення до медичних працівників. Сьогодні в нас і ФАПи, і лікарські амбулаторії є практично в кожному селі. У нас є фельдшерсько-акушерські пункти, де працює від середнього медичного працівника і до лікаря. Тому обов'язково звертання для того, щоб попередити грізні ускладнення, якими, наприклад, царапина може стати причиною правцю чи інших захворювань. Травма не своєчасно діагностована, вилікувана, вона може визвати шокові стани і потім неправильне зростання тої кінцівки, яка поранена. І це може бути навіть інвалідність. Тому в першу чергу це безпека дитини, це навчання дитини щодо безпечної поведінки і звертання своєчасне до медичних працівників. Тобто, якщо дитина розбила коліно або, не дай Боже, наскочила на цвях, не полінуйтеся взяти цю дитину і повести до медика. Обов'язково. Не просто там залити зеленкою чи обробити йодом, аби поглянув спеціаліст. Якщо поглянути на наші табори, у нас є достатня кількість фахівців, які б спостерігали, дивилися за тим харчуванням, дивилися за тим, аби дитина не переохолодилася, купаючись чи то в водоймі, чи то в басейні. У нас є і заклади, де є басейни. І аби не перегрілися на сонці, адже літо – це спека і сонячні опіки, і абсолютно інші проблеми, пов'язані з перегрівом, теж можливі. Однією з обов'язкових умов функціонування закладу оздоровлення є наявність медичного персоналу в закладі. Тому у всіх закладах працюватиме лікар, працює лікар та медсестра. Якщо говорити про ті заклади, де є басейни, обов'язково вводиться ставка інструктора з плавання. Тому зробиться все, щоб для безпеки дитини.
За гартування, як організовано воно в таборах? Лариса Олексійовна. Ну, звичайно, ті ж самі медичні працівники, які працюють, у них є комплекс вправ, які необхідні для згартування дитини. Це щоденний моніторинг за станом здоров'я дитини. Це індивідуальний підхід до кожної дитини, яка має ті кому чи інші... Кому сонячні ванни, а кому їх не обов'язково, і скільки можна ті чи інші дитині сонячних ванн. Тому, ну, чесно кажучи, от вже скільки прослідковуємо саме результати нашого оздоровлення, якихось серйозних порушень, серйозних збоїв у стані здоров'я дітей у нас, ну, слава Богу, не було. Були поодинокі, там, що дитина там могла десь ногу підвернути, ну, також це не... А от по захворюванню у нас якось... Ми націлені на постійний нагляд за дитиною. У нас медичні працівники круглодобово. Вони без права відлучення. Якщо медичний працівник хоче десь відлучитися, про це знає керівництво закладу, для того, щоб будь-який момент знали, до кого звернутися. Угу. Збираючи дитину в табір, на що обов'язково мають звертати увагу дорослі? Чого не повинно бути ні в якому разі в туристичних валізах дітей? Що має бути обов'язково в туристичних валізах дітей? Діти їдуть на 21 день. Сьогодні погода гарна, завтра вже стає прохолодно. Відповідно, має бути, звісно, тепліший одяг. Знову ж таки, взуття. Взуття сьогодні тепло, дитина у босоніжках, завтра вже холодніше, по-перше, по-друге, для них усіх організовують походи, а похід, відповідно, має бути зручне взуття. Тобто ще одне взуття, яке має бути зручним і вологостійким. Обов'язково головний покрити чимось голову, шапочка, хустинка, знову ж таки, для їхньої безпеки. Особливо на море, але тут також, якщо дитина в Хмельницькій області відпочиває, це засоби для шкіри, щоб захищати шкіру від засмаги. Однозначно. Дуже часто люблять батьки, відправляючи дітей, особливо десь в Одесу, коли ми відвозимо дітей молоду гвардію, чи навіть, ну, коли їхати у поїзді, вони починають дітям давати дуже багато їжі, якихось копченостей, варених яєць і так далі, йогурти. От, ну, дуже обережно потрібно з цим бути, тому що можна дитину, поки ми довеземо на оздоровлення, то вже, власне, потрібно повертати на госпіталізацію. Так, це обов'язково звертати на це необхідну увагу. Ну, ми максимально прописуємо у вимогах до наших переможців, до тих, хто буде приймати наших дітей, щоб вони максимально забезпечили дитину. Тобто вже для ліжка, наволочки і всі інші речі постійно білизну вести не потрібно, рушнички теж вони, дітки, забезпечені. Тому максимально саме для зручності, комфорту дитини. Але знову ж таки не потрібно давати такі валізи, які більше за дитину. Батьки люблять це робити. Лариса Олексійовна, ваші поради, я хочуся. Абсолютно згоджуюся з колегою, вона абсолютно все вірно сказала. І хочу попередити батьків, що, звичайно, дитина, якщо переступає поріг табору, все, що є в її рюкзачку, воно обов'язково перевіряється. Особливо це стосується медикаментів, яких не можна дитині з собою давати ні в якому разі, тому що наші медичні пункти, вони забезпечені всім необхідним, а дитина може в будь-який момент сама себе розпочати лікування. Лікувати, так, вона ж самостійна, вона сама. Це категорично заборонено, і продукти. Вони зразу на кордоні між закладом і табором, вони будуть просто всі утилізовані, вони просто будуть викинуті, тому цього робити не потрібно. І потім батьки кажуть, а ми ждали, а воно ж таке добре. Але ми, на жаль, дитина не переступає поріг табору ні з якими продуктами. Там має бути збалансоване, абсолютно здорове харчування. І безпечне харчування. Безпечне. Ще одне, якщо дитина має якісь особливості здоров'ям, про це мають знати керівники закладу. Обов'язково. Тобто, якщо необхідні якісь специфічні препарати, якщо це дитина алергіка або будь-що інше, про це обов'язково мають знати дорослі, хто буде наглядати за цією дитиною. Що ж, дякую вам. Літо справді прекрасна пора відпочинку, сезон вітамінів і кращий час оздоровитися, зміцнити дитячий імунітет. Хочеться сподіватися, що до ваших порад наші глядачі дослухаються. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і гарного вам відпочинку.